як поводилися з дітьми з інвалідністю, наша восьма історія з 90-х. За радянських часів був собі у Кривому Розі один дитячий будинок. У нього була величезна територія з чудовим фруктовим садом, теплицями, стадіоном і навіть власним зоопарком. Знедолені діти могли спостерігати за декоративними курочками, павичами, дикобразом і навіть ведмедями. У 1992 році дитбудинок перетворили на спецінтернат для дітей із затримкою психічного розвитку, а вже за рік його зробили іншим навчальним закладом. Скандал, яким супроводжувалося перетворення спецінтерната на гімназію, дає розуміння, як у 90-х роках бачили соціалізацію дітей з інвалідностями. Ми вирішили розповісти цю історію на основі публікацій у незалежній пресі того часу – газеті «Криворозькі відомості». Її архів за 1991, 92 і 93 роки ми разом із онлайн-медіа «Перший Криворізький» оцифрували і виклали у відкритий доступ. У 1993 році у Кривому Розі з'явився чудовий навчальний заклад, знаний сьогодні під назвою Криворізький обласний ліцей. Тоді він називався Криворізька обласна педагогічна гімназія-інтернат для сільської молоді. Заклад був створений з метою якісної цілеспрямованої підготовки сільської молоді до вступу до педагогічних закладів області та забезпечення сільських шкіл педагогічними кадрами. На початку 80-х радянська школа стикнулася зі щорічним збільшенням кількості учнів, яким складно було засвоювати шкільну програму. Тоді у школах почали створювати так звані класи вирівнювання, де шляхом індивідуальної роботи кожну дитину з категорії «затримка психічного розвитку» підтягували до дітей із загальним рівнем розвитку. У Кривому Розі перші 5 класів вирівнювання було створено 1984 року. Уже в листопаді 2021 у Кривому Розі, за офіційною інформацією, у 83 спецкласах звичайних шкіл навчалося 897 дітей із порушенням розвитку. Але в 1993-му такий підхід до навчання дітей тільки зароджувався. На весну 1993 року у місті було 32 класи цього типу, у яких навчалося 583 дитини. У новоствореному спецінтернаті номер 10 навчалося 128 дітей, яким обласна медико-педагогічна комісія виставила діагноз «затримка психічного розвитку». Навесні 1992 року здійнявся галас навколо дитячого будинку, що належав колись родоуправлінню «Суха балка», а потім на його письмове прохання був переданий у відання міського відділу народної освіти. Цей дитбудинок підлягав розформуванню, бо в місті було дві однакові недоукомплектовані установи – він та інтернат для дітей-сиріт на Південному ГЗК. Тоді референт з народної освіти міськвідділу освіти Герчева запропонувала створити на базі одного з дитбудинків інтернат для дітей із затримкою психічного розвитку. Ми 30 років потому знаємо сучасну відповідь на питання освіти дітей із затримками розвитку – інклюзивні класи, де діти, які мають різні інвалідності, займаються на рівні з іншими дітьми. Їм допомагають т'ютори, спеціальні корекційні педагоги та педагогині. Але повернемося до спецінтернату, створеного в 92-му році. Уже за рік пішли розмови про його закриття. Усе виявилося дуже просто. На базі спецінтернату для дітей із затримкою психічного розвитку було вирішено розмістити обласну педагогічну гімназію-інтернат для сільської молоді. Ось вам і весь секрет педагогічної комерції, підсумовував кореспондент. Коли постало питання про розформування спецінтернату, директорка запросила медико-педагогічну комісію для огляду дітей, яка 12 представленим дітям виставила діагноз «дебільність». Інші дитячі психіатри оглядати не бралися, боялися наслідків, бо всі так чи інакше підпорядковувалися Криворізькому психоневрологічному диспансеру. Дітей, яких медико-педагогічна комісія таврувала як психічно хворих, треба було перевести до спецінтернатів, а решту – у звичайні класи середніх шкіл, абсолютно не враховуючи, що через розтягнутість програми, за якою їх навчають, вони не готові були для переходу до наступного класу. Після публікації у Криворізьких відомостях статей Руслана Федорчука відреагували в Криворізькому психоневрологічному
районному диспансері. Раніше районна медико-педагогічна комісія виставила 12 вихованцям інтернату діагноз «дебільність». Ментальні розлади за радянських часів і в часи становлення української незалежності набули негативних конотацій. Сьогодні українці не використовують такі визначення, заведено говорити «люди з інвалідністю». Та й тоді фахівці психоневрологічного диспансеру, як писали журналісти у газеті, провели повторний огляд цих дітей. І в підсумку 9 із них діагноз було скасовано. Лікарі-психіатри ПНД, які взяли участь у повторному обстеженні, здивувалися з некомпетентності колег. А 1 червня 1993 року з облдержадміністрації надійшов наказ про відкриття педагогічної гімназії-інтернату при Криворізькому педагогічному інституті. Наказом регламентувалося відкрити з 1 вересня 1993 року для учнів 10-11 класів сільських шкіл області педагогічну гімназію-інтернат і ліквідувати з 7 серпня 1993 року школу-інтернат номер 10 міста Кривого Рогу. Приміщення, матеріальну базу передати до гімназії-інтернату педагогічного профілю. Ті, з ким говорили кореспонденти Криворізьких відомостей, а серед них педагоги, лікарі-психіатри, ректор Криворізького педагогічного Павло Шевченко, який багато років тому і був ініціатором створення подібної гімназії, всі говорили однозначно – це не педагогіка, це її парадокс. Коли за рахунок дітей, які так чи інакше постраждали від недбалості дорослих, хочуть виростити нове покоління педагогів. Утім, саме так усе і сталося. Уже 30 років працює Криворізький обласний ліцей, і лише поодинокі люди із запилені підшивки газет зберігали пам'ять про те, як усе починалося. А тепер, завдяки оцифрованим архівам, і ми, і наступні покоління зможуть дізнатися про це більше, щоб не повторювати помилки минулого. Сьогодні в Кривому Розі діють організації, які допомагають адаптуватись до життя дітям, які опинились у складних життєвих обставинах або тим, які мають ментальні розлади. Змінилась державна політика, і про це теж пишуть і знімають сюжети незалежні криворізькі медіа. Більше деталей про ці та інші історичні події у Кривому Розі читайте на сайті history.1kr.ua. А наша наступна історія з 90-х буде про приватизацію великих промислових підприємств і магазинів у Кривому Розі.